і про партнерів, які, скажімо так, і я б сказала, емоційно швидше і показово підтримують тим, що повертаються до Києва. Італійські дипломати готові повернутися в столицю після Великодня. Про це сказав голова МЗС Італії Луїджі Ді Майо. Щоправда, не уточнив, на який саме Великдень, адже більшість християн в Італії – римо-католики. Цьогоріч святкують Великдень 17 квітня. В Україні ж більшість християн святкують його за східним календарем, так, за східною традицією – це 24 квітня. Італійське представництво після початку війни було евакуйоване до Львова. Нагадаємо, що до Києва уже прийняли рішення повернутися дипломати країн Балтії, а раніше поновили роботу посольства Туреччини та Словенії.